Друзі, вітаю! Дуже високого рівня делегація з НАТО вперше за час війни приїхала в Україну. Роб Бауер, голова комітету, виступав буквально щойно, слухав його виступ. Вживу в Києві проходить безпековий форум. Говорили про НАТО, як плине час, скільки його треба для того, щоб Україна вступила в НАТО і перемогла, і загалом, що треба для перемоги, він сказав конкретні речі. Підпишіться на канал, це важливо для того, щоб ми з вами росли, витискали росіян з нашого Ютубу і, власне, більше допомагали фронту. Роб Бауер, один з високопоставлених чиновників НАТО, можливо, найбільш високопоставлений, окрім Єнса Столтенберга, очільник комітету, приїхав з великою делегацією вперше за час війни в Україну. І от буквально щойно виступав. Сказав наступне, що Україна може перемогти на полі бою, це не казки, це реальна нормальна історія. Українці суперхоробрі, але є одна проблема – це допомога Заходу. Він каже, якщо Захід нормально буде допомагати, якщо Захід буде дійсно підтримувати Україну на полі бою, то є всі шанси перемогти. Він похвалив українців безліч разів, він дуже шокований українською мужністю, українською самовіддачею, ну і тим, як українці адаптують штучний інтелект, як українці адаптують сучасні новітні технології типу дронів і багатьох інших речей. Ну от на полі бою, він каже, дуже мало армій в світі готові так швидко мінятися і пристосовуватися до таких сучасних умов. Друге ж він говорить, що час грає не на нашу користь, тому що якщо для західних партнерів тиждень – це тиждень, то для українців це батько, мати, син, брат, друг або хтось з близьких. І він каже, що в Україні час вимірюється людськими життями, тому треба пришвидшити Захід, пришвидшити спільне виробництво зброї, пришвидшити передачу зброї. Загалом відчуття дуже тверезої, зрозумілої людини, от, яка бачить всі проблеми тут, команда професійна. Єдине, що на запитання про швидкий вступ і коли це буде, він не відповів, не дав конкретної дати. Єдине, що сказав, що ми і так зближаємося з НАТО, як ніколи. Дуже багато спільних стандартів, спільних доктрин, разом воюємо, вони нас вчать, вони вчаться на наших прикладах. Одним словом, він каже, що зближення йде в будь-якому випадку, але типу, чи вступимо ми цього року, він, ну, скажімо так, не наважився відповідати. Ну, зрозуміло, він, скажімо так, займає достатньо технічну посаду, все-таки він військовий, Столтенберг більше політична посада. Точно так же лідери країн, які зараз не дуже на нашій стороні щодо швидкого вступу, Штати і Німеччина, ви пам'ятаєте цю історію. Ну, от, тому, скажімо так, політичного заголовку він точно не зробив, але на технічному рівні сказав, що будуть ще більше поглиблювати спільне виробництво зброї, ну, от, і зближувати наші армії, наші стандарти для того, щоб можна було їх уніфікувати і щоб в фінальному результаті це була одна армія. Також пройшовся по Росії, пройшовся, власне, по самому ходу війни, ну і сказав, що треба більше допомагати зараз. Минулий рік був надто оптимістичний, цей рік надто песимістичний, говорить Роб Бауер. От, і каже, що не можна бути надто песимістами, є всі шанси перемогти на полі бою. От, песимісти війни не виграють. І тому він каже, що потрібно зібрати цю енергію в кулак, знищувати ворога, і перемога буде. Вони точно не проти цієї допомоги і готові допомагати. Ну, побачимо, як розходяться чи не розходяться слова цього генерала, дійсно професійного, топового. Ну, але, знаєте, є слова, є діло. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, чи дійсно кількісно і якісно вони збільшать поставки. Також спілкувався з кількома представниками американського політикуму. Вони теж говорять, що ну, місяць дають і допомога повинна бути. Правда, не на правах Байдена, на правах республіканців. Більш за все це буде так званий кредит, який будуть вертати росіяни, але все рівно будуть оформляти як кредит і передавати нам. Тобто трампісти перетискають більш за все Байдена і за місяць, начебто, вже фінально повинні проголосувати. Ну, так говорять ці вашингтонські друзі. Подивимось. Напишіть питання в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.